Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Від 9-ї години власники автомобілів на євро-номерах протестують на Підволочиському шосе. За словами керівника громадської організації «Автоєвросила» в області Ігоря Красновського, на 16-ту годину до неї долучились 130 автомобілістів з різних регіонів Тернопільщини. Це Підволочиське шосе поблизу Тернополя. Тут учасники акції з 9-ї години ранку розташували свої авто в шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб інші автомобілі могли проїхати. Доступне розмитнення авто, зниження цін на пальне, якісні дороги та зниження цін на комунальні послуги. Саме цього вимагають учасники акції. Ми зібрались тут, тому що нас не задовольняють те, яку власне прийняли закон, і жодних правок активістів, які подавалися, всі правки проігнорували. Ми добиваємося доступного розмитнення. Дали законопроект, все подали за високі ставки. Ми би хотіли, щоб по нормальній ціні розмитнити. Ростислав Подвірний придбав авто 2004 року випуску в Литві за 3 тисячі доларів. Щоб розмитнити автівку, в Україні потрібно заплатити 2800 доларів. У мене авто Audi A6 з 2004 року. Я повністю задоволений ним. Я фактично хочу їздити на таких автівках, тому що я не можу собі зараз фактично дозволити, якби в Україні за колосальні кошти придбати фактично авто. От моє авто, 2006 рік, Toyota Corolla, надзвичайно економний автомобіль, на ньому я вже пересуваюся рік. Прагну його розмитнити. А для того, щоб розмитнити, скільки коштів вам потрібно? На мій автомобіль десь в районі 2000, 1900, так. Рух транспортних засобів затруднений, але рух іде, тобто проїзд є. Обстановка, немає ніяких загострень, все добре, все спокійно. Для забезпечення безпеки тут на місці знаходиться два екіпажі патрульної поліції. За словами Ігоря Красновського, акція безстрокова. 7-8 листопада ми всіма осередками і також ми своєю спільнотою були присутні під Верховною Радою для того, щоб достукатись до наших можновладців, тобто наших народних, на сьогоднішній день ми їх вважаємо ненародними депутатами, щоб вони все-таки прийняли цей законопроект, який ми відстоюємо вже третій рік. А саме він заключається в тому, щоб зробити доступне авто і адекватне розмитнення для любого українця, який має бажання придбати автомобіль за кордоном. Зараз учасники акції на місці протесту облаштовують побут. Скільки потрібно, стільки там стояти. Це нема такого якогось там, приїхали на годинку, чи там все якісь справи. Потрібно буде стояти день, тиждень, місяць, будемо стояти. Будемо вимагати свої, щоб наші вимоги були виконані. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Як повідомив Ігор Красновський, акція всеукраїнська. Зазначу, два тижні тому Верховна Рада ухвалила два документи щодо автівок із євро-номерами. Перший законопроект стосується вартості розмитнення машин, другий – посилює відповідальність за порушення митних правил. Законопроект 8487 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки.
Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу, у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ 20% від вартості, ввізне мито 10% і збір до пенсійного фонду 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8500 до 170 тисяч гривень. Найбільше незадоволені законопроектом водії старих машин на дизпальному, каже Тетяна Острікова, член парламентського комітету з питань податкової і митної політики. За її словами, ухвалений документ компромісний, бо відповідно до нього акциз буде меншим. У парламенті ж є постанова, яка може скасувати результати голосування за закони щодо машин із єврономерами. Її розглянуть цього тижня. Я думаю, що це буде відбуватися або завтра, або в п'ятницю. Якщо ця постанова буде провалена, а практика парламентської роботи за 4 роки показує, що зазвичай ці постанови провалюються, то законопроект буде підписаний головою Верховної Ради і скерований на підпис президенту України. Три земельні ділянки площею 2,5 гектари навколо Почаївської лаври з комунальної власності не передадуть у користування церкві Московського патріархату. Таке рішення прийняли сьогодні депутати на 36-й сесії 7-го скликання Почаївської міськради. О 10-й годині розпочалась сесія Почаївської міської ради. З 27 депутатів прийшли 20. Сесію розпочав міський голова Василь Бойко. За його словами, у проект рішень, які розглядали сьогодні, питання щодо передачі трьох земельних ділянок внесеними не були. Я не хочу більше, щоб це питання знов було на нашому вирішенні. І тому я хочу почути від вас, які пропозиції. Я до порядку денного хочу додати. Питання перше. Про відмову затвердження проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 18 в місті Почаєві, вулиця Возз'єднання 8. Питання друге. Про відмову затвердження проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 17 в місті Почаєві, вулиця Возз'єднання 8. Питання третє. Про відмову у затвердженні проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 16 в місті Почаїв, вулиця Возз'єднання 8. І пропоную ці питання розглянути першочергово. Було за порядок денний, який я зачитав, зі змінами, які оголосив депутат Почаївської міської ради. Будь ласка, ставлю на голосування. Після цього депутати підтримали рішення Тараса Паляниці і внесли питання у порядок денний і проголосували за нього. За 16 рішення прийнято. Сесія Почаївської міської ради вирішила відмовити у затвердженні Почаївської Свято-Успенської лаври проект землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Запитання, пропозицій? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. На двох ділянках розташований один вже завалений будинок, є тільки фундамент. На одній ділянці розташований, яка знаходиться за семінарією Почаївською, розташований невеликий будинок старого, вже напіврозвалений. На третій ділянці, найбільше за площею, там поки що немає нічого, там якісь технічні будівлі. Стояло питання про передачу у постійне користування, тобто це безкоштовно. Згідно чинного законодавства, релігійні організації звільнені від сплати податків. І згідно чинного законодавства, саме земельного кодексу, є кілька видів права користування. Один з них є постійне користування. Тобто є термін і відповідно за це нічого не платиться. Наша знімальна група зайшла на територію Почаївської лаври. Нам дозволили лише знімати, коментувати ситуацію щодо рішення сесії відмовились.
Тернопільському художньому музеї відкрили виставку творчих робіт жіночого мистецького гурту «Палітра». 12 авторів представили 72 експонати. Це твори декоративно-прикладного мистецтва, а також картини, написані у стилях живопису, графіки, в основному пейзажі, натюрморти, колажі і портрети. Напевно, ще тим, що маючи такі два хороші об'єднання. У нас в Кременці є чоловічий мистецький гурт «Гладущик». Ну і ми так думаємо, що ми жінки гірші, спробуємо і ми організуватися. І так от організувалося, зразу було 5, а потім приєдналися там по одному, по двоє, дві учасниці. І так ми вже 15 років разом працюємо творчо. І наш гурт, ну, що жіночий, як я вже сказала, і що різноплановий, що кожна художниця має свій стиль, свою техніку, свої мотиви. Зазначу, жіночий мистецький гурт «Палітра» діє з 2003 року, тоді до нього увійшли 5 художниць, і в тому ж році вони організували свою першу виставку у Кременці. І на цьому тема не все. Більше інформації вже у наступному інформаційному підсумковому випуску о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.